Відвідувач виставки Олександр Буртюк згадує, зі здобуттям незалежності України в українських спортсменів з'явилося більше можливостей. То, що ти тут виграєш, це не значить, що ти кудись поїдеш захищати честь України. Є Москва, а Москва визначала. То тут трошки неприємно з цього боку. Олександр Буртюк каже, не може без емоцій переглядати спортивні артефакти, адже сам займався професійно легкою атлетикою. Ностальгія, звичайно. Звичайно, ностальгія. І хоча б і згадуєш, що сам рвав колись, і тут був причетний багатьох, дуже багатьох знаю, особисто знайомий. Ну, це тако, зайдеш туди, не хочеться заходити, щоб не турбуватися, знаєте. Вже пенсія тут трошки треба відпочивати. Така виставка проводиться вже вдруге. Першу присвятили 25-річчю НОК України, каже перший заступник голови обласного відділення Олімпійського комітету України Віктор Флентін. Років 5 назад було наполовину менше експонатів, то перший раз я таке зібрав. А так як воно з кожним роком накопичується, та, будемо говорити, з олімпійською символікою, і нагородна атрибутика, і атрибутика така олімпійська. На виставці зібрані цікаві відомості про спортсменів Хмельниччини. Наприклад, 14-річна Анастасія Гайова – наймолодша спортсменка, що представляла Україну на міжнародній естафеті олімпійського вогню у 2004 році, розповідає Віктор Флентін і додає, є факти про перше олімпійське золото. Я назову два таких цікавих моменти. По-перше, над нами знаходиться боцівський зал, де три боцівські килима. То перші золоті нагороди для України здобувала Тетяна Комарніцька і Ірина Мерлені, нам відома, вона фактично першою для України здобула золото і першою золоту олімпійську медаль. На наступний ювілей Олімпійського комітету планується видання книги з маловідомими фактами про спортсменів Хмельниччини. Драматичні, трагікомічні та інші цікаві історії про спортсменів Хмельниччини. І вона буде включати не менше 60 біографічних нарисів, ну, з точки зору, що вони були, ну, говориться, ляпи, які траплялися, якісь цікаві історії. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.